То прошу, підсумки 58-го пленарного засідання конференції римо-католицьких єпископів. Чи вже є якісь перші такі резолюції, підсумки вашої роботи за цей пару днів? На цій конференції, як звичайно, ми розглянули багато аспектів діяльності життя церкви. Це і літургічне життя, душпастерство, а особливо в цей час війни, потреби дієцезій, спільнот на сході і півдні України, які знаходяться близько до зони бойових дій. Ми мали теж зустріч з представниками організації «Кірхінот», де подякували їм за вже багаторічну співпрацю і допомогу, яку вони надають для нашої церкви, особливо те, що з перших днів війни вони, як і багато інших теж, але ця організація не з першого дня війни була дуже поряд з нами і надавала всіляку допомогу, обговорювала з ними потребу підтримки вже початих проєктів психологічної допомоги потребуючим переселенцям, воїнам, родинам, які втратили своїх близьких. І теж, щоб ці проекти надалі не тільки продовжувати, а теж розпочати там, де їх немає. Була теж зустріч з отцем В'ячеславом Гриневичем, виконавчим директором Caritas Spes Україна. Він представив діяльність Caritas, яка за останній рік, напевно, більше ніж 10 раз, в порівнянні там, з 21-м роком, поки війни не було, більше було допомоги оказано. Як на дивно, війна стала таким приводом такої збільшеної інтенсивної діяльності Caritas. Ну, звісно, це зрозуміло, тому що потреб на сьогоднішній день є дуже багато, і ця діяльність і поміч є різноманітна, і слава Богу, це що відмітив отець В'ячеслав, є багато охочих волонтерів, які включаються в цю працю допомоги. І теж це означає, що є багато людей, які з великою охотою хочуть допомогти нам. Вибори нового року будуть. Ви ще в очікуванні. Ви в очікуванні? Ми в очікуванні, ви теж. Ви. Для нас новини, а для вас рутинна робота. Бо це є пленарні вибори, тобто заплановані, правда, звичайні. І вже закінчилася каденція попередніх і голови конференції, і заступника, і генерального секретаря, також очільників комісії, так що ці вибори будуть, побачимо. Прошу сказати, чи збираючись на такі пленарні засідання, маючи якийсь певний план поточних питань до обговорення, виникають якісь теми, які не були заплановані, але тим не менше вони досить важливі і на часі. Наприклад, знаю, призначення нових єпископів-помічників до інших дієцезій, чи обговорюються такі питання, або там збільшення чи зменшення обсягів якихось праць, пов'язаних там, не знаю, всередині церкви в Україні, або навпаки, розширення впливу українських єпископів як, не знаю, стабільного фундаменту християнства десь на захід, щоб повпливати на ваших співбратів. Чи піднімаються такі теми? Ні, звичайно, є порядок денний, який є запланований, але кожен єпископ теж може підняти якусь тему, яка для нього є важливою, нагальною, порадитися чи представити свою точку зору. Ще одне, що відбулося в цьому часі, це, думаю, важливо, це наступний етап синоду, це європейський континентальний етап, який відбувся в Празі, де було два наших єпископа, єпископ Олександр Єзловецький і єпископ Радослав Змитрович.
Це був такий майданчик, де можна було почути досвід всієї Європи, де і які проблеми виникають, що є актуально, що є важливо. Звісно, що, мабуть, наша делегація там отримала найбільше уваги і солідарності, виразів солідарності теж від імені всіх делегацій, які були там присутні. Дякую. Yeah.